Червоний Хрест – найбільша гуманітарна організація в Україні. Вона нараховує майже 200 районних підрозділів. Серед них гідно представлена і Добропільська організація. Її діяльність поширюється на Добропільську, Білозерську, Новодонецьку та Криворізьку громади. Всі плани та напрями роботи обговорюються в офісі, в якому зараз триває ремонт. Також ми потерпіли також пораження з агресією російською. У нас також був взрив. Ми дуже дякуємо міжнародним організаціям, які нам допомагали. Це Люксембурзький Червоний Хрест, який нам встановив в нашому офісі вікна. Це фірма «Брава», яка нам на зараз допомагає. Голова організації Ірина Павленко каже, у найближчих планах відкриття банку одягу для нужденних. Зараз під це готують приміщення. Загалом роботи вистачає. З початком війни велику увагу приділяють допомозі вимушено переміщеним особам. Пані Наталя каже, не вперше звертається до Червоного Хреста, бо необхідно все. Вони мені діяла далі, продукти далі, ну мою ще далі. На ось зараз от опять посуда, тому що де я там була, мені все згоріло, мені нічого нету. Я вискочила в одних калошах і в одному платі. Коли ти доїжджаєш, береш з собою саме необхідне, береш з собою сумку з якими-то речами, іноді кажеться, на що ти їх брав, тому що це не так важливо було, щось треба було друге взяти. А ти береш тільки ці речі і все, і ти приїжджаєш сюди, а все-таки ні продуктів, ні роботи нема, толком нічого нема. І це дуже хорошо, дуже хороша допомога. Не вперше звертаємося, допомагає хорошо, дуже допомагає. Все дуже хороше, качественно. Ще один напрямок роботи Добропільського Червоного Хреста – патронажна служба. Сім працівників допомагають 42 одиноким людям похилого віку. Наші соцпрацівники допомагають людям похилого віку, допомагають в приготовленні їжі, також приносять продукти питання. Також Червоному Хресті Добропілля вдалося організувати медичний прокат. Видаємо малозахищеним верствам населення, це одиначкам, пристарілим громадянам. Ми видаємо візки, ми видаємо ходунки, також тростини та ще ролатори ми маємо і людям допомагаємо. Це безкоштовно. Добропільська команда Червоного Хреста налічує 17 постійних волонтерів. Переважно це молоді люди, частині з яких довелось тікати від війни. Кирило та Яна навчаються на інструктора з першої медичної допомоги. Кажуть, зараз такі тренінги досить затребувані. Простими словами будемо розказувати людям, як допомогти, коли подавився інсультом, як допомогти, просто якщо людина упав в обморок. Це дуже важливо зараз. Ну і при огнестрілах теж. Мене хочуть взяти на міну небезпеку також інструктором. Це вже якийсь досвід, це нова інформація, яку я можу доносити до людей, щоб, можливо, комусь життя подовжити. Зараз у волонтерів з'явився ще один напрямок роботи – це розшук людей, що втратили зв'язок через війну. Із серпня минулого року Добропільській організації вдалося з'єднати 10 таких родин.